Та на цьому прем'єри не закінчується, адже до мене у студію завітала наймолодша наша колега Владислава Дулебчій, аби презентувати свою нову рубрику недитячі питання і дорослі відповіді. Доброго дня! Як твої справи? Добре. Сьогодні, 8 березня, тебе вже якось хтось раніше вітав, вже отримала, можливо, якісь призи, Там, подарунки, бо я вже бачу. Так. Да. Було таке? Розкажи детальніше. Коли я прийшла в школу, на першому році у нас були різноманітні конкурси, і хлопці дарували подарунки дівчатам, і вчителька теж дарувала. І вчительці, до речі, подарували дуже великий букет квітів і mm -hmm. коробку, але ніхто не знає, що там, навіть вчителька. А, то це сюрприз такий був. Так, а у вас були якісь там конкурси чи щось таке цікаве? Угу. Mm -hmm. Які? Ну, Наприклад, ми мали вгадати, який улюблений спорт якогось хлопця. Ми мали написати mm -hmm. на бумаж на листочку. Страви на букву К, на букву Л, такі mm -hmm. були конкурси. Е, ще були конкурси, мали назвати різноманітні квіти, але щоб вони не повторювались. Ну, багато було конкурсів. Прикольно, це було цікаво, так? так. Це ваша вчителька постаралася, вона це все підготувала для вас. Так. так, а ще у нас в класі є студентка, і вона допомагала нашій вчительці Тетяні Юрівні підготувати конкурси. Mm -hmm. Я бачу, що тобі щось подарували. Розкажи про цей подарунок. Це кружечка. Можна, я подивлюсь? Да. Так. І хто тобі її подарував? Це кожному з дівчат наша вчителька роздавала такі кружки із їхніми фото. У мене тут фоточка це було в вересні, здається, 19 вересня, угу. чи жовтня. 19 Було березня. Осін, осіню, Восени, так. так, І я була в е... Угорщині. Mm -hmm. і Це фотографія біля парламенту, здається, я точно не пам'ятаю. А де вони цю фотографію взяли? Чи це ти їм надіслала, і... але ти не знала для чого? Я не знаю. Я викладала цю фотографію в соцмережі. Ага, і вони звідти взяли вже. Ти якось, маму, вже вітала з 8 березня. Вдарувала якийсь подарунок? Так. Який? Сюрприз ще. Так. Це... Ти, ти, ти подарувала, але не хочеш нам ще розказувати? Не хочу правда? розказувати. Добре, тоді давай поговоримо про твою програму, дитячі питання і дорослі відповіді. Uh -huh. Розкажи, а, чому е, взагалі вирішила це знімати? Як ти це придумала? Е, ну, я дуже хотіла мати свою власну програму. Uh -huh. Мені дуже сподобалось, коли. Іноді мене брали на Блабла Тайм. Я дуже захотіла мати власну програму. Мама мені запропонувала зробити таку програму, угу. що буду брати інтерв'ю різних людей. Але я знаю, що ти е, сценарій писала сама, правда? Так. Так, і потім тобі вже просто допомогли його е, відкоригувати. Так, і угу. як ти от спочатку це уявляла, як це мало би бути? як уявляла, так і справдилось. Ага, так і справдилось. Розкажи взагалі про те, от як це відбувається, про що ти питаєш? Що цікаво, може, може, запитуєш перед тим як спілкуватися з кимось з своїх однокласників, про що можна поговорити? Я так, так, у мене є найкраща подруга, її звати Мирослава. і угу. я з нею. Раджусь, наприклад, кажу, до нас там прийде певна людина, а що б ти хотіла в неї спитати, щоб тобі було цікаво. Також я можу радити з іншими своїми подругами. Я питаю в подруг, що б вони хотіли запитати, і я питаю деякі питання. Це дуже цікаво, але розкажи, можливо, вже, які гості до тебе приходили, з ким ти вже говорила? Е, приходила... Директор магазину Андретан. Ми говорили з нею дуже багато про моду, про стилі. Також приходила візажистка. Ми з uh -huh. нею говорили про певні е, там про помади, які краще брати, uh -huh. про як краще змивати макіяж. Приходив поліцейський, питали його про безпеку на вулицях, uh -huh. про безпеку з самим вдома. Багато питань було. Але це е, саме поради, якісь для дорослих, я так розумію. Так, якщо там, про помаду ми говоримо, це для дорослих дівчат. Це Ну, це для більш дорослих, це mm -hmm. можливо для років так дванадцяти, mm -hmm. але у мене питання дитячі, ті, що ну, цікаві дітям. Mm -hmm. І що ти от питала, наприклад, візажистки? От мені дійсно цікаво. От, наприклад, чим краще змивати макіяж, mm -hmm. ми перевіряли різні способи з інтернету. Різні як mm -hmm. можна там нафарбуватися швидше, як рівно все нафарбувати. Ну я вже точно не пам'ятаю, але було багато цікавих запитань. Але це можна буде дивитися у нашій програмі. Твою рубрику про дитячі питання і дорослі відповіді так. кого б ти ще хотіла запросити? З ким би ти хотіла поговорити в, цій, в своїй програмі? З томатологом. З томатологом саме що би ти в нього запитала? Е, я б в нього запитала, чому обрали цю професію, тому що дуже багато дітей дуже бояться стоматологів, навіть деякі дорослі. А ти? Я боюсь стоматологів. Ти теж боїшся стоматологів? І що тобі боляче, як ти приходиш зуби? Я не робити? приходжу, я боюсь. Боїшся? А як будеш спілкуватися з стоматологом, ти не будеш його боятися? Все окей, все запитаєш, правда? Так. Да. <гум> Гаразд. Взагалі, от, ти вже е, була раніше на каналі, чи відчуваєш ти вже себе маленькою зіркою? Чи є така, чи впізнають тебе? Е, ну, мені дівчата іноді кажуть, от я в інтернеті там бачила, там угу. круто. Іноді дівчата мені так кажуть з мого класу. Угу. Ну Тобто, ти спілкуєшся з людьми, які тебе дивляться, правда? Але чи легко тобі було б працювати, починати працювати в студії, коли ти тут головна, ти працюєш, а до тебе приходять гості. Розкажи про цей перший досвід. Це, це було трішки важко, тому що я боялась, не знала, що саме треба казати, з якою інтонацією, що казати? Uh -huh. Це було трішки важко. Да, але але ти адаптувалася, правда? І вже е, далі, коли ти знімала декілька програм, то вже тобі було легше, правда? Так. Студія це мій другий дім. <гум> ти вже звикла. Е, чи бачила ти вже свою рубрику, яка була от, готова? Так. Так. Тобі сподобалося? Так. Що саме сподобалося? Чи сподобалося, як ти працюєш в кадрі? Е, мені сподобалось, як я працюю в кадрі, ага. як відповідає людина. Візажистка, це перша програма, мені все сподобалось. Якби я до тебе прийшов у гості, то що би ти в мене запитала? Я не знаю, що б я запитала, треба подумати. Гаразд. Тобто тобі потрібно підготувати сценарій, все, все обдумати, і тоді ти могла би а, зі мною вже поговорити, так? так? А тепер ти можеш звернутися до всіх глядачів, які нас зараз дивляться, тому що за декілька секунд ми вже. Побачимо першу твою програму, а поки ти можеш їх запросити до перегляду і розповісти, про що вона буде. Доброго дня, любі глядачі! Зараз буде дуже цікава програма. Кличте, і якщо у вас є і дівчаток, і хлопчиків. Програма буде про моду. Я буду спілкуватися з, з директором магазину Андретан. Буде дуже цікаво. Дякую тобі, Владислава, за цю розмову. Ще раз вітаю тебе з 8 березня. Дякую. І хай тобі завжди у всьому щастить. А тим часом у ефірі вікенду на 12 каналі прем'єра рубрики Дитячі питання, дорослі відповіді сьогодні із Іриною Пасічник, спонсор рубрики Сучасна школа Сінглобал.